Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 30 грудня орієнтовно склали. Особового складу близько 105 тисяч 250 осіб ліквідовано, танків 3026 одиниць, бойових броньованих машин 6059, артилерійських систем 2010, РСЗВ, 423, засоби ППО 212, літаків 283. Гелікоптерів 268 автомобільної техніки та автоцистерн 4683. Кораблі та катери 16. БПЛА оперативно-тактичного рівня 1740. крилаті ракети 711. спеціальна техніка 180. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!